Світова спільнота визнала Єгипет найгіршою в арабському світі країною у сенсі дотримання прав жінок. За статистикою, 99,3% єгиптянок постійно стикаються з сексуальним насиллям. Фотограф Мохамед Тахер вирішив допомогти жінкам своєї країни і створив проєкт «Балерини Каїра». Жінки в красивих сукнях виходили на вулиці великого міста і танцювали так, ніби їх ніхто не бачить. Сміливі балерини показували приклад іншим жінкам, закликаючи їх не боятися міських вулиць. Перформанс триває кілька років, і до нього приєднуються все більше жінок. Ніколи не засуджуйте балерину, доки не пройдете кілометри в її пуанту.